Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Євген Дикий, ветеран війни, науковець. Пане Євгене, слава Україні! Героям слава! Доброго дня! У ніч проти суботи безпілотники невідомої країни завітали до російського міста Таганрог, і за повідомленнями місцевих пабліків, там вони атакували авіазавод, де, власне, ремонтують літак А-50, який, нагадаю, нещодавно також постраждав від українських сил. І що мене особисто вразило, за офіційними повідомленнями ворога, тої ночі у небі над Ростовщиною був 41 дрон. Тобто це так вже прям масово. Але питання у чому? Враховуючи, що такі об'єкти, де виробляється зброя, ремонтується якась зброя, наскільки дрон може нанести критичні ураження таким об'єктам, так, щоб неможливо було швидко відновити роботу? Або яка кількість дронів, які комбінації має туди пролетіти, долетіти, оминути ППО ворога для того, щоб дійсно зупинити, паралізувати такі заводи? Ну, справа в тому, що будь-який завод – це як і живий організм. В нього є більш критичні системи і менш критичні. Тобто завод – поняття велике. Поняття «влучити в завод» – це взагалі ні про що. Бувають такі влучання, де ти виводиш з ладу якусь одну систему, і вона паралізує все виробництво. А буває, що ти просто гатиш по площах, і там, ну, десь обвалила стінка цеху, там десь по складу продукції потрапив, вже краще. От, ну, до речі, продукція теж буває різна, і, зокрема, буває та продукція, котра або детонує, або гарно горить. Взагалі, найкращі результати застосування дронів по промислових об'єктах – це коли вдається щось підпалити. Таким чином, найбільш вразливими до ударів дронами є ті об'єкти, де є великі резервуари з будь-якими паливно-мастильними матеріалами, наприклад, нафтопродуктами. Там дійсно може бути достатньо одного влучання для того, щоб взагалі просто знищити весь об'єкт, або принаймні, ну, критично його пошкодити. Чим менше горючого або вибухонебезпечного на заводі, тим, звичайно, важче його вивести з ладу, тому що, ну, просто точковими ударами, ну що, по кожному на кожен виробничий майданчик ти дронів не напасешся. Хоча, знову ж таки, теж можна і напастись. Але, відповідно, чим менше горючого і вибухового на заводі, тим більше дронів на нього треба. Ну, або ж треба знати дуже детально цей завод і знати саме, от де знаходиться, наприклад, той цех, який виробляє унікальний компонент, без якого все решта все одно в готовий виріб не складеться. Це, наприклад, так з заводами мікроелектроніки. Там реально буває от один цех, де робляться, власне, оці от критичні мікрочіпи, от без яких все решта хай собі працює, а толку, виріб, до готового виробу все одно не доведеш. Я тут не недооцінював нашу розвідку. Ми не просто маємо список із 32 критично важливих підприємств російського оборонпрома, які цей список ми навіть оприлюднювали, тому що якби вирахувати його жодної проблеми все одно для ворога б не становило. Але я гадаю, що по кожному з тих об'єктів ми маємо дуже докладний план виробництва. От, і коли планується удар дроном, то він планується не з точністю плюс-мінус завод, а він планується саме з тим, в яку саму із споруд завода дрон має влучити. Ну, а далі вже, звичайно, що 100% успіху ніхто і ніколи не має, тим більше, що всі ці дрони – це свіжа продукція. Ми самі геть недавно навчилися їх робити. Ми, нагадаю, що взагалі до 22-го року Україна ніколи не працювала над дальніми дронами. От, а тільки коли в 22-му році, в розпал масштабної вже війни, нас поставили перед фактом наші західні союзники, що нічим, що вони дають, не можна бити по території Росії, що за межі України ми маємо право використовувати тільки те, що самі скріпаємо. Ну, окей, от тоді почали кріпати. І враховуючи, що навіть ще 2 років не пройшло з моменту, як нас взагалі з'явилася ця галузь, то поки, чесно кажучи, успіхи просто вражаючі, причому в даному разі слово вражаючі в усіх сенсах. От в тому числі об'єкти вони вражають дуже непогано. І вибір цілі для сьогоднішньої атаки дуже цікавий. От це оцей завод імені Берієва в Таганрозі. Це єдиний завод в Росії, який вміє, ну, створювати, це вже зараз вмів колись створювати, а наразі принаймні вміє ремонтувати оці от літаки дальнього радіолокаційного спостереження. От ці літаки – це насправді критично важливий компонент для російської авіації. Вони виконують одразу дві дуже важливі функції.
Функція перша – це вони координують от те, що нас зараз, скажімо, дуже дратує, удари їхньої фронтової авіації. От всі оці бомбардування КАБами, от вони координуються з літаків дальньої цього радіолокаційного спостереження. І головне, що ці літаки мають попереджати їхню фронтову авіацію, коли по них щось летить. От, тобто це їхня фактично система безпеки. А друга функція, яку вони виконують, вони координують ракетні удари по наших містах. От шахеди – це єдине, що не координується з цих літаків. От шахеди – єдині, які летять абсолютно автономно. А удари і крилатими ракетами, і балістикою вони координують саме з оцих от А-50. І відповідно… Ми наразі дуже непогано маємо успіхи по знищенню їхніх А-50. Ну, ті два, котрі збили в небі, там ні про який ремонт, в принципі, мови не може бути, там вони просто знищені. Але ж перед тим був один, який ми сильно пошкодили прямо на аеродромі. От, звичайно, дешевим піві-дроном спецназ працював геніально, просто я б сказав. І, судячи з усього, ми не виключаємо далі подібних історій, враховуючи, що за різними даними в них таких працюючих літаків лишилось від 3 до 4. От точно не більше 4, швидше 3. От 3 вже ми вивели з ладу. І в цій ситуації єдиний шанс у росіян на тривалий час зберегти саму цю можливість літаків дальнього радіолокаційного спостереження, це якщо вони навчаться відновлювати оте старьє, яке стоїть. Наразі воно стояло як просто донор запчастин для усіх 6 працюючих. От, але їхні шанси, якщо вони оці старі донори запчастин спробують якось підняти на крило. А от єдиний завод, який потенційно міг би ці старі літаки якось оживити, це, власне, Беріївський завод у Таганрозі. От, ну, я думаю, що ми вже навіть першим ударом, скажімо так, сильно вплинули на перспективи от відновлення А-50-х. Ну, я думаю, що, як показав приклад низки інших промислових об'єктів, зазвичай одним нальотом не обмежуємося. От перший пристрілочний, в принципі, чи ми туди долітаємо, яка там ППО, от чим вони його прикривають, а далі йде друга, третя хвиля, які вже добивають. Пане Євгене, от я була і на заводі нашому Антонов, і на Мотор Січ, і я чому це розповідаю? Я хочу зрозуміти для себе, наскільки знищення фізичне цеха може перешкодити проводженню такої діяльності, збавлення літаків. Що говорили, от залежно якого цеха. От збиральний цех готової продукції нема сенсу навіть дрони витрачати. А якийсь цех, де робиться саме критично важливий, недубльований компонент, оце інша історія. Знову ж таки, зазвичай же вони розосереджені чи ні? Чи може бути таке, звичайно, що... Звичайно, розосередження, але я ж кажу, я думаю, що в нас є не просто назви заводів, в нас детальні плани виробництва, я думаю, по всіх них є. Ну, на жаль, правда, як і у ворогів по наших заводах, абсолютно так само. І те, особливо саме по старих. Що стосується колишнього радянського оборонпрома, от, а в Росії має, за винятком, мабуть, корпорації зала оцієї дронової, все решта в них – це старий радянський оборонпром. Ну, в нас якраз ті, які ви назвали, Мотор Січ і Антонов, це так само старий радянський оборонпром. Так от, по них в обох сторін є взагалі абсолютно повна документація, і давайте будемо чесними, ще шпигунська мережа в обидві сторони, бо це, в принципі, одне середовище людей, які десятиліттями там всі між собою контактували, а потім обирали вже в тій війні, ну, кожний свою сторону. От, і далеко не завжди просто по тому, хто в якій країні знаходився. Це набагато якраз складніше. Так от, я до того, що також дуже важливим є критичне обладнання. Тобто завод, це ж, от, це, що таке цех? Цех – це приміщення. А от які верстати в ньому стоять, це вже зовсім інша історія. Тобто є ці верстати, які, наприклад, Росії зараз під санкціями просто вже не дістати. А от поки в них санкцій не було, вони ці верстати західні круті понакупляли. От відповідно виведення з ладу таких верстатів це суттєво впливає, а виведення з ладу того, що вони самі здатні виробляти, це менший ефект, тому що можна легко відновити, але знову ж таки будь-яке відновлення обладнання це в будь-якому разі час. Ну і не забуваємо ще одне, ми ж так говоримо суто про матеріальний актив, ну а взагалі-то під час прильоту там ще якісь люди є. І от знову ж таки, в залежності від того, які це люди, серед них може бути критично важливий інженерний персонал, який абсолютно не дубльований. Тому що насправді вся оця оборонка, що в нас, що в них, вона тримається на такій вже великій кількості фахівців. Якраз в оборонпромі зараз фахівці значною мірою є більшим дефіцитом, аніж щось матеріальне.